До 3 вересня білоруси вкотре продовжили військові маневри. В небо все частіше здіймаються бойові літаки, а білоруські прикордонники посилили охорону ділянки білорусько-української межі в Брестській і Гомельській областях. Про це повідомляють у Генштабі ЗСУ. Тим часом українські військові, які вже півроку пильнують лінію кордону, постійно тренуються і вдосконалюють лінію оборони. Довколишні території під державною межею нашпигували різними пастками для ворога і постійно стежать за ситуацією там. Волинські тероборонівці не припиняють тренуватися ні на мить. Бойові стрільби у них майже щодня. Всі зараз однакові, але хто з села, хто з міста, але всі прийшли мотивовано захищати країну. Ну, якщо й наважаться, то їм тут буде відпор. Тут ці хлопці готові всі дати відсіч. Більше вчимо різною зброєю користуватися, не тільки автоматом. А СВД, гранатометом і зенлавом. Знищення умовної ворожої ДРГ відпрацьовують по двоє та у групах, щоб добре навчитися прикривати бойового товариша. Шостий місяць українські військові несуть службу на кордоні з Білоруссю, нарощують свою міць та вдосконалюють захисні споруди поблизу державної межі. Вони добре укріпилися та передбачили будь-який розвиток подій. І переконують, давно готові продемонструвати свої вміння, якщо білоруси з військовими РФ таки наважаться піти у наступ. Наше тут спасла від вторгнення з цього боку, це наша місцевість, рельєф наш. Тому що, скажімо, для тяжкої техніки або для бойової техніки тут дуже тяжко проходити. Це такі дороги, які повністю нами перекриті, які обладнані інженерними спорудами, заміновані. А тут їх будуть чекати під кожним деревом. Для окупантів тут наготували чимало пасток. Тож наступати крізь болота і заміновані дороги їм буде непросто, переконують захисники. Спеціально облаштовані бліндажі та окопи допоможуть їм уберегтися від артобстрілів. Найстрашніше це, звичайно, що артобстріли, авіаційні. Ціні удари, від яких, в принципі, дуже тяжко спасти мирне населення, інфраструктуру. Якщо вони підуть технікою, у нас є їм чим зустріти, ми готові до цього, ми постійно до цього готові. А найстрашніше, це звичайно, що якщо буде працювати артилерія, ракетні системи залпового вогню. Жителі прикордонних із Білоруссю сіл почуваються тривожно. І хоча наступ білорусів досі вважають малоймовірним, бояться загрози з неба. Останнім часом вони часто чують гуркіт ворожих літаків. Повітряна тривога звучить дедалі частіше. Та попри непевну ситуацію, виїжджати зі своїх сіл не хочуть. Звідси пускали прямо з Заруча два самоліти, що тоді цю нефтібазу. Вони бомбанули звідси, то прямо звідси ракети пускали. Взяти оті ракети, що Путін потяг сюди до Житкович, до Петрикова, до Мозиря, до Луниця, що в 2014 році вже тут стояли ракети його. Забрав білорусі під себе і хотів нас забрати. Українські військові запевняють, кордон під надійним захистом. Тут усі готові гідно боронити свою країну та зроблять усе, щоб знищити кожного, хто наважиться ступити на українську землю зі зброєю в руках. Оксана Ткачук, Волинська область, 5 канал.